Донедавна затишне Прибузьке нині пошарпане та спорожніле. Староста Сергій Албадоєв розповідає, що село, в якому мешкалось 1500 людей, розвивалося. Для дітей збудували нову школу, жителі тримали господарство, займалися фермерством. Зробили нову дорогу Прибузьке для того, щоб для життя кращого, для того, щоб люди могли пересуватися спокійно. Але ж війна поміняла плани людей. Перші обстріли люди почули 12 березня в селі, а згодом у Прибузьке зайшли окупанти. Побачили, коли була колона сюди їхала на село наше Прибузьке. Я живу тут через одну вулицю, і щоб якось людей убезпечити, я жінки кричу, давай пиши в Фейсбуці, що колона їде сюди в Прибузьке. Вона написала, а я побіг до церкви сюди через городи і до колокола, щоб люди почули, що дійсно небезпека. І я в цей колокол, як бачите, тут і тарабаним, щоб людям донести, що небезпека. Далі була евакуація, виїжджали хто чим. Громади подзвонив, сказав, треба людей евакуювати. Вони пригнали автобус, грузову машину. І це хто міг, хто на своїх машинах виїжджав, хто як міг, так і тікав. Зараз у селі залишилось не більше 25 мешканців. Один з них – Андрій. Дитину з дружиною вивіз у безпечне місце, а сам повернувся. Начали там по підвалам ховати дитину, якого закидував дитину в підвал, та жінка ловила. Це було страшно. Це раз. Во-вторых, та я живу, бо мені немає де знаходитися. Де мені знаходитися? Хто мені? Ніхто ні дом не верне, ні село. Там в місті на квартирі всі бабла хочуть. Всім треба за це все платити. Зрештою, наші оборонці вигнали окупантів із Прибузького. Утім, рашисти й далі гатять по селу. Спершу демілітаризували церкву, в неї прилетіла авіаційна бомба. Коночка висить, столи стоять. Зараз приміщення зруйноване, а це частина в аварійному стані. Люди приходили, молилися тут кожну неділю, кожні якісь свята. Церква була гарна. Наступний ворожий удар був по школі. Швидко крокуючи, староста показує, що залишилось від будівлі. Сюди прилітає часто, тут школа. На школу, на жаль, прилітає дуже часто. Це у нас кабінет був праці. Там ще, бачите, самки стоять. А ось і місце влучання ворожої ракети. Вирва у 5 метрів заглибшки. Юрій був тренером з боксу, а нині боронить Україну. Спортивний клуб, де займався з дітьми, не оминули орківські снаряди. Тут була розміночна, така обща фізична підготовка була. Тут ремонт тільки зробили. Злості на орків сильно много накопилось. Прям дуже много злості. Ненавижу їх. Діти дзвонять, плачуть. Очень хочуть повернутися в спорт. Прибузьке на лінії фронту, тож обстріл тут майже щодня. Передова, так, тут вже далі, вже там немає, куди вже все, там вже Херсонська область і вже позиції їхні. Та попри це селяни рвуться додому. Бажаючих багато, але обстріли ми їм не рекомендуємо, але люди десь на днях ось заїхали, там два чоловіка. Це ризиковано, але демонструє найвищий рівень довіри до наших захисників. Будем надеяться, что это все вернется, конечно, что мы победим в скором времени, что дальше будем развивать спорт, восстановим все. Наталя Сінченко, Владислав Натенко, подробиці, марафон «Єдині новини», телеканал «Інтер».